Книжки заварившие. Это виндерганы? Бовити на неї, дійти або вийти, потрібно це робити тільки тоді, коли рівень води у вас до коліна. Захотіла зайти, положили весло, закріпили. Так як засім спитаєш, воно таке все інтересне, як спостерігаєш за всім. Так, там то діло, воно як-то по-другому дуже вмір, понімаєш, да. Як там. Мені нравится, пройшов би мимо, а так воно от це качається, так посмотрели, воно так спокійно качається. Трошки сонечки, ми посмотрели, це космос.
кабанчик. Таких наставить поэтому. Блин, так важко раскачивать. Анка вниз. Ну, не знаю, чи нам витримає. Ну, мабуть, не розраховано, щоб не сильно кататися. Бо це ж якийсь двір. Це за часом перетрясся, щоб метал. На пошибниках, то да. Це метал загнуло, прикрутили. Це для ворот така штука, знаєш? Брама.